Сьогодні ми знайомимося з маленькими, приємними, такими цікавими тваринками. Це з пінгвінами. Давайте знайомитися з ними більше, дізнаватися про них більше. І сьогодні у світі відзначають Африканський день обізнаності про пінгвінів. І саме на цю тему ми сьогодні будемо говорити у нашій ранковій студії. А у гостях у нас сьогодні Іван Парнікоза, доктор біологічних наук, і два чудових представника пінгвінів. Доброго ранку вам. Добрий ранок. Так, а чи є в них ім'я? Ну, взагалі-то це представники двох видів. Це королівський пінгвін, так, а це? Більший сірий, а це пінгвін Аделі. Угу. Тобто, от, власне, він з жіночим ім'ям, угу. Тому що от якраз назва Аделі – це назва дружини одного з полярних дослідників, який він надав фрагментам континента і, власне, одному з видів пінгвінів. Угу. Якщо ми подивимося на них, вони якби абсолютно два абсолютно різних характери, тому що Аделі – це глибока-глибока Антарктика, тобто це ті місця, де дуже-дуже важко існувати, найжахливіші якби, умови на нашій планеті. Королівський пінгвін, який дуже схожий, до речі, на імператора, тобто дуже багато людей путають цих двох пінгвінів. От найбільший імператорський пінгвін, всім відомий, чорний, з отими такими помаранчевими щучками. Ось. Це і живе в Субантарктиці, тобто на рівучих 50-х широтах, на таких невеликих і відлюдних ділянках суші, населених виключно морськими птахами. А знаєте, все ж таки цікаво, от ми знаємо, що ми маємо свою таку українську станцію Вернадського, і все ж таки, чи є там королівські ось такі пінгвіни, які взагалі там види пінгвінів зараз живуть? Ну, дивіться, на нашій станції, безпосередньо в околицях станції, живе так званий вісляковий пінгвін. Угу. Вісляковий або субантарктичний пінгвін – це такий теплолюбний вид, який поширений від Південної Америки до Антарктиди. Він зараз знаходиться в наступі, і це вважають одним з свідчень потепління в Антарктиці. Так? Угу. Тобто він витісняє справжніх антарктичних пінгвінів, таких от як пінгвін Аделі. З пінгвіном Аделі ситуація драматична. Скоріше за все, більш теплий клімат Антарктики йому не підходить, і тому вчені вважають, що він скорочує свою чисельність і відступає в глибинні райони Антарктиди. Оці два пінгвіни, Аделі і пінгвін субантарктичний чи віслюковий, він просто кричить так дуже характерно, як віслюк, тому його так називають. До речі, всі пінгвіни кричать по-різному. Да? І ще одна властивість пінгвінів – всі вони мають різних пташенят. Тобто, от якщо ми візьмемо, наприклад, цього пінгвіна королівського, то його пінгвіня, воно таке буре з довгим носом, як ківі. А якщо ми візьмемо імператора, який на нього схожий, то ви всі бачили «Веселі лапки» мультфільм, да? От такий сіро-чорний, маленький, класичний такий шаблонний пінгвінята, то пінгвінята імператора. А ви сказали, що віслюковий пінгвін кричить, наче віслюк. А з чим можна порівняти крик імператорського пінгвіна? Дійсно, імператорського і королівського ми чуємо їх, вони інколи приходять в район Вернадського. Ух ти! Імператор – це самий екстремальний пінгвін на планеті. Він єдина тварина, яка розмножується під час антарктичної зими. Ого! При температурах мінус 30, мінус 50 градусів, тобто, які панують тоді в центральних районах Антарктики. От, вони інколи заходять до нас. До нас теж приходять королівські пінгвіни, більш північні. Взагалі така транзитна зона. Зараз ми бачимо там пінгвінів Магеллана, ми бачимо золотоволосих пінгвінів, інколи взагалі біля 20 видів пінгвінів, щоб глядачі орієнтувалися. Ось, і відповідно, у них такі трубні, урочисті звуки, тобто у цих пінгвінів. Не дарма імператор. І коли з ними зустрічаєшся, то зразу розумієш, це не віслючок, це такий серйозний пінгвін. А наскільки вони агресивні? Пінгвіни практично не агресивні. Знаєте, єдина насправді агресивна істота на планеті – це людина. Ось всі інші якби, проявляють агресію виключно в певних ситуаціях. Тобто, якщо пінгвіна, наприклад, порушити умови антарктичного договору, схопити пінгвіна, взяти на руки, спробувати з ним сфотографуватися, звичайно, пінгвін буде в жахливому стресі, і ви можете залишитися без ока. Тобто, тому що так. У нього дуже потужний дзьоб, він взагалі дуже хоче жити і так далі. Тобто, але якщо ви не будете очіпати, ви ніколи не отримаєте ніякої агресії від пінгвіна. Тобто, ну, мені невідомий жоден випадок, коли хтось би боявся пінгвіна. Тобто... А ви сказали про антарктичний договір. А які ще є правила того, щоб ну, не порушувати зону пінгвінів?
Ключове правило, взагалі, якого має додержуватися будь-яка людина в дикій природі, не обов'язково в Антарктиді, да, де це, слава Богу, закріплено міжнародним договором, це не входити в зону помешкання диких тварин, не дотикатися до них, не пробувати з ними контактувати, да, не чіпати їхніх дитинчат. Все це може спровокувати якісь реакції захисту від цих тварин. Так? В Антарктиці все це закріплено міжнародним договором, і якщо туристи відвідують Антарктику, вони не мають права ходити по пінгвінячим стежкам, затоптувати їх, вони не мають права їх хапати. От страшенна проблема, що всі хочуть притулити пінгвіна. Всі хочуть страшенно зробити фото з ними. Інколи навіть ловив якихось китайців, у яких там навіть в... Наче хатні улюблені. Да, в рюкзаку були ці пінгвіни взагалі. Шмар. Ну, тобто, це страшне. Тобто, утримати людину. Тому треба щось з цим робити. Можливо, робити якусь симуляцію пінгвінів, щоб люди їх потрогали. Можливо, використовувати для цього якихось слабених пінгвінів, які знаходяться часом на реабілітації. Бо і таке теж буває інколи. Ось. Але з дикими тваринами, ну, треба теж сказати, що ті пінгвіни, які живуть біля станції Академік Вернадський, вони, на жаль, це негативний вплив, вони дуже часто стикаються з людиною, тому деякі з них втрачають таку природну боязнь людини. Я це тільки хотів запитати, якщо спробувати нагодувати його. І ми інколи з ними, годувати заборонено, зразу кажу, не можна розбещувати диких тварин, вони мають вміти полювати в природі. Антарктида це вам не, знаєте, не зоопарк. Да, це не зоопарк, якщо ви його не навчите, якщо він відвідується полювати, він просто загине. Тобто це цього робити просто категорично не можна, хоча люди цього теж часто не розуміють, да, роблять погано тим пінгвінам. Відповідно, грубо кажучи, ці тварини, вони просто пощоденно з нами, деякі гнізда знаходяться буквально на виході з станції. Ми не маємо права прогнати пінгвінів, але якщо вже ці пінгвіни вторглися в залізону дії станції, то вже вони з нами співіснують, їх ніхто не чіпає, але люди проходять. Часто вони висловлюють свою, скажімо так, незадоволення, вони кричать, намагаються нас дьобати, тому що різні пінгвіни по-різному захищають своїх малих. Да? Тобто, от Аделі – це самі бойові пінгвіни. Тобто, чому от Аделі він чорно-білий, да, ми бачимо, з червоним кінцем носа і червоними лапками. Да? Тобто, якщо згадував про африканських пінгвінів, вони мають чорні лапки. Да? Взагалі, трошечки можна розказати про пінгвіна. Да? Тобто, що таке пінгвін? Пінгвін – це десь приблизно в крейдяному періоді, тобто коли ще ходили динозаври. Да? Частина птахів, які теж походять, динозаври – це теж птахи, ну, тобто і птахи – це теж, як вважається, динозаври. Тобто пристосувалися до життя у воді. Да? Відповідно, пінгвін – це ідеальна істота, яка існує у воді. Його крила перетворилися на, ви бачите, на ласти. Його хвіст – це сукупність отаких от дуже жорстких пір'їн. Так, звичайно. Клас! От. І ці жорсткі пір'їни створюють якби, таке стерно. Тобто йому дуже легко і дуже швидко повертати цими пір'я пінгвіна, звичайно, воно дуже дрібне. Да? Тобто імператорський пінгвін може бути великий, але пір'їни у нього, будуть дрібне. Можна ми зараз коротко опишемо, що це буде? Тому що ніхто, я певна, не тримав взагалі пір'я пінгвінів. Це, знаєте, це такі невеличкі леза, вони досить міцні, іначе от, як пластмаса така тоненька. І знаєте, якщо ми звикли пір'я бачити, що воно пушиться, то це таке, наче, і порізати можна, як лезо. А в тебе там щось пір'я? А я вам хочу сказати, що пір'я таке досить приємне на дотик. Ну, я сподіваюся, ви зараз можете побачити ось. О, ось тому, що воно з брюшка пінгвіна. Тобто різна ділянка, то воно буде різної жорсткості, правильно? Так, і задача цього пір'я, бачите, от тут він, цей пінгвін, він якби дуже щільно показано, що начебто ось от такі елементи. Тобто пір'їна, накладаючись на пір'їну, повністю термоізолює пінгвіна. Тому що оцей наш приятель має жити в крижаній воді, почуває себе там абсолютно нормально, тобто носиться там з величезною швидкістю, як торпеда. Головний харч пінгвінів антарктичних – це кріль. Тому завжди треба пам'ятати, що коли ми купуємо кріль в нашому магазині, то ми трошечки об'їдаємо пінгвінів. Тобто, і це така проблема наукова, яка досі не розв'язана. Зараз вчені дуже детально досліджують, чи вистачає кріля пінгвінам.
тому що майже всі види, які живуть в Антарктиці, холодному регіоні, це крилі-жерці. Пане Іван, а ви пробачте мою необізнаність, криль – це вид риб? Криль – це маленький рачок, який нагадує нашу оцю от південно-українську креветку там з Чорного моря. Так. Ну, десь приблизно такого розміру. Тобто це головна пожива усієї антарктичної морської екосистеми. Це кити, тюлені, пінгвіни, всі сидять на крилі. Да? Ну і це головний морський ресурс Антарктики, який видобувають в великих кількостях і все більше, так сказати, в більших об'ємах. Відповідно, міжнародні договори зобов'язують вести дослідження і регулювати об'єми добування криля. Теж хотів би сказати, що пінгвіни – це не тільки Антарктида. Пінгвіни – це південна півкуля. Це все, що вони могли колонізувати на південь, це на північ, це Галапагоські острови, це район Тасманії, Нової Зеландії і Південна Африка. Да? Тобто дуже старі, як я сказав, тварини. Колись існували набагато більші і грандіозні просто види. Тобто види, які перевищували своїми розмірами людину, тобто були вищими за людину. Такі види існували в крейдяному періоді, в третинному періоді, потім з невідомих причин вимерли. І ще один, да, дуже важлива проблема, про яку треба сказати в контексті пінгвінів, що, так, що перша назва пінгвін стосувалася не цього птаха південного, вона стосувалася безкрилої гагари, яка жила в північній півкулі, там от власне, в Арктиці, так? Або на узбережжях Європи, північних узбережжях Європи, повністю винищена людиною. Повністю, до ноги. Не літала так само, тобто тільки плавала. Тобто вид абсолютно як у пінгвіна. Назва стосувалася її. Повністю винищена людством. Так? Це наша чорна пляма. В 1820 році відкрито Антарктиду. Величезна кількість звіробоїв, а потім китобоїв кинулася туди і там винищила популяцію антарктичних китів. Да? До пінгвінів, слава Богу, руки не дійшли. Тому що їх м'ясо не сподобалося морякам. Чому гагара вибита? Тому що і з'їли, щоб ви розуміли. Вона не літала, били палками і їли. Ось. Пінгвінам ще пощастило, але не всім. Антарктичне пощастило, вони під охороною Антарктичного договору. І оці от шматки льоду, вони нікому не потрібні. Там не можна орати, сіяти і так далі. Там цьому пінгвінам пощастило. Але південно-африканські пінгвіни, які сьогодні згадувалися, капські так звані, пінгвіни Гумбольдта, пінгвіни Магеллана, а особливо новозеландські і тасманійські пінгвіни перебувають дуже в загрозовому стані. Це перше. Тому, як би, згадуючи День пінгвіна, треба пам'ятати про відповідальність людства за знищення першого пінгвіна, потім назву пінгвіна перенесли на тих південних істот, щоб ви розуміли. І друге, що треба пам'ятати, що всі ці пінгвіни, навіть які зараз добре існують, вони залежать від того, як ми експлуатуємо світовий океан. Тобто, якщо ми підірвемо харчову базу навіть тих пінгвінів, то ті величезні колонії, які зараз існують в Антарктиці, чи існують на островах Кергелен, Крозе, там, на південній Джорджії, тобто в буферній зоні Антарктики, вони всі можуть просто зникнути, тому що їм не буде банально чого їсти. Ось така проблема. Хотів би ще уточнити з приводу станції, так? Коли до вас приходять пінгвіни, ну, як-не-як, от я от себе зараз поставив у ці обставини, і хочеться трішечки підгодувати чимось, ну, так, якось. Я розумію, що це не можна робити, але якщо є криль, то чи можна дати такому пінгвіну трішки криля? Ну, теоретично, звичайно, можна, але на практиці, скажімо, пінгвіни самі добре собі радять. Тобто вони... Вони постійно ходять у воду і здобувають той криль, з цим немає абсолютно не найменшої проблеми. Так? Часто буває, що пінгвіна вбиває поморник, тобто хижа птаха, яка існує в Антарктиці. Часто буває, що пінгвіна з'їдає морський леопард, хижі і тюлені, які якби, там, ну, от, інколи пінгвінів з'їдають касатки там, і так далі. Да? Тобто, все це драма Антарктики, яка розгортається мільйонами років, да? І щодня. І відповідно, ми не втручаємося в ці процеси, тому що та ж сама касатка, той самий морський леопард, той самий поморник, він має щось їсти, і якщо він не здобуде пінгвіна, він вмре просто від голоду. І пінгвінячі колонії – це фактично зона, де харчується безліч інших істот. Це таке місце, яке формує просто біотоп. Да? Тобто при них існують
так звані сивки білі, які просто послідом пінгвінів харчуються. Просто пінгвіни не все перетравлюють, ці харчуються тим, що залишилось після пінгвінів, навіть так. Не буде пінгвінів, не буде їх. Тобто треба відзначити, що пінгвіни – це інколи така атака, от якщо ви це… Так. Якщо цю пір'їну трошки понюхати, то відчується дуже сильний азотний запах. Тобто, ого. Да, тобто пінгвіни виробляють величезну кількість відходів. Так? Тобто всі, хто бачить оцих от гарних пухнастих істот, в Антарктиці побачили би їх замазаними власний послід. А колонії пінгвінів пахнуть так, що ви їх чуєте за кілометри. Да? Тобто це сюрприз для всіх любителів пінгвінів. Тобто, якщо коли вони зустрінуться з антарктичними, оцими особливо віслюками там, чи Аделі, то вони будуть просто в захваті від цієї птахофірми імені Ліча, розумієте? Тобто, яка там просто виробляє тонни гуано. Так. Так? Відповідно, ви розумієте, що коїться з рослинністю, яка знаходиться на цьому острові, коли її вибрали для себе пінгвіни. Але люди, які вважають, що це драматично, просто що треба вже пінгвінів палками виганяти звідти і рятувати рослинність. Я особисто займаюся рослинністю, не пінгвінами. Ось. Мають розуміти, що, можливо, ми просто трошечки дурні і не розуміємо, що у природи є свої цикли. Цикли, коли теплі, цикли холодні. І пінгвіна, природа, ймовірно, використовує пінгвінів в якості великого можливості, скажімо так, удобрити ці скелі антарктичні, на яких інакше нічого не росте. Вони стерильні, да? Ну не стерильні, але вони дуже бідні. Відповідно, пінгвіни відступлять в холодний період. Оце все розкладеться, і потім рослинність на цих скелях буде ще більш багатою. Тобто це ще одна функція, величезна функція біологічна пінгвінів, або взагалі морських птахів, і тюленів, і інших, вони переносять органіку з океану на землю, відповідно створюючи умови для розвитку дуже бідних наземних екосистем Антарктики. Пане Іван, ми вам дуже дякуємо за змістовну розмову, за прекрасні розповіді, навіть за відчуття того, що тут пахне азотом. Що тут є пінгвін. Знаєте, так дуже велика несподіванка. Я вже, знаєте, коли одразу так дихнула, не очікувала, і на мене перемкнули камери, думаю, які в мене так вираз обличчя. Але ми вам дякуємо за те, що ми більше дізнаємося про пінгвінів, тому що, бачите, не дарма створили такий день, щоб нашу з вами увагу привернути до африканських саме таких пінгвінів, розуміти більше про їх життя та про їх значимість у нашому з вами житті і взагалі планет. Дякуємо вам, що ви переглянули це відео. Обіцяємо вам, що далі буде ще не менш цікавий матеріал. Найголовніше – бути нашими друзями і підписатися. Ну, для вас не секрет, що ми щодня готуємо для вас максимально корисний та оперативний матеріал. Тому ставте лайки, пишіть приємні коментарі і залишайтеся з нами на зв'язку. We'll be right back.